Привітати всіх нас зі святами запрошуємо чудовий колектив, народний ансамбль «Вербиченька», керівник Галина Бідуха. Зустрічаємо! Православне Різдво супроводжується урочистим богослужінням, а вдома святкуючих чекає багатий стіл. Традиційним різдвяним блюдом зазвичай є кутя – каша, яка вариться з цілих зерен пшениці, ячменю або рису і присмачується медом, цукром або медовою ситою.
У кутю також ми додаємо горіхи, родзинки. Крім куті, до різдвяного столу подають узвар. Чому саме ці дві страви? Справа в тому, що на православне Різдво нічого не робиться просто так. Узвар і кутя мають особливе символічне значення. Кутю прийнято подавати на похоронах і поминках, роздавати людям за помин душі. Узвар же готуємо при народженні дитини. Таким чином кутя та узвар нагадують нам одночасно про народження і смерть Христа –